Відчувають страх і біль. За час війни кількість безпритульних тварин зросла в середньому втричі в тих регіонах, де ведуться бойові дії. Зоозахисники та волонтерські організації евакуюють чотирилапих у центральні та західні регіони України, проте місць у притулках стає все менше. Як допомагають тваринам на Київщині? Дивіться в нашому сюжеті. Власниця одного з притулків на Київщині Анастасія Тришкіна каже, що серед її підопічних переважно покинуті власниками домашні улюбленці. Вона згадує, як у перші місяці війни вона зі своїми співробітниками врятувала понад 500 чотирилапих. Під час евакуації, коли ще в Київській області були там запеклі бої, то в нас була команда, яка евакуювала тварин. Ми приймали заявки, в нас були Маша та Діма, які вивозили людей, та вони допомагали нам вивозити тварин. Тобто це було так, ми організовували, кого за адресами, кого сьогодні вивозимо. Вони забирали, привозили сюди, там вночі, вже після комендантської. Більшість забирали наступного дня, тобто господарів. Після звільнення Київської області до притулку почали привозити тварин з Харківщини, Донеччини, Херсонщини та Луганщини, каже Анастасія. Наразі притулок вже переповнений, і попри це ще й з'явилось нове покоління пухнастиків, оскільки багато тварин не були стерилізовані. Це від покинутої мами під Васильковим. Під час, коли там все почалось, мені сказали сусіди, що вони її привезли, вона була дуже ухожена, а потім вони поїхали, її лишили, бо там були обстріли. І ось, скажи, мамка вирішила загуляти. Представниця товариства Червоного Хреста Сандра Іщенко зазначає, що собаки можуть народжувати від 30 до 40 цуценят щороку. Саме тому наразі у Києві працює програма безкоштовної стерилізації та вакцинації тварин, які перебували на окупованих територіях. Фінансування ветеринарних послуг взяла на себе міжнародна організація Human Society. А вся програма, звісно, робиться тут за можливості волонтерів, тому що принести, перебрати, загрузити, записати, обробити усі дзвінки, зі всіма людьми зв'язатися, все розповісти, це теж займає дуже великий час, реально дуже великий. І тому це завдяки українським волонтерам, хто хоче допомагати. Ветеринар з клініки «Зоопатруль», що виграла тендер від Червоного Хреста на надання ветеринарних послуг, допомагають рятувати тварин, яких господарі покинули у квартирах. Волонтерка Анастасія познайомилась з представниками «Зоопатруля», намагаючись врятувати тварину у сусідній квартирі. Вони мені допомогли знайти спосіб, як допомогти моїм сусідам. У них залишилась тваринка, кошка, кіт. І в закритій квартирі. І ключі відправили хазяєва, але вони прийшли к нам через місяць. І ми вибивали вічко і кормили тварину. Наразі, аби врятувати тварину з окупованої території, можна звернутися до таких організацій, як UAnimals, Хвостатим заручникам війни, Safe Pets of Ukraine, Зоопатруль та Happy Paw. Аліна Трикіша, Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда» тут.